Повернення розмитнення авто – це один зі способів наповнення нашого бюджету. А де ще будемо брати ресурс для казни і чи можна говорити про бюджетну кризу? Про це поговоримо із Лесою Забуранною, народною депутаткою, заступницею голови Державного комітету Верховної Ради. Я вас вітаю, пані Лесю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Ну, от зараз ми побачили сюжет Христини Гашенко про те, що зараз відбувається на польсько-українському кордоні. Там стоять тисячі автівок. І, власне, от завдяки скасуванню безкоштовного розмитнення авто бюджет має отримати 5 мільярдів гривень. Але скільки держскарбниця втратила від запровадження пільги? І чи справді вона була потрібною на момент введення? Ну, ви знаєте, від початку, знову ж таки, повномасштабної війни, дійсно, ми прийняли таке рішення і було введено пільги на розмитнення автомобілів, тому що автомобілі вкрай були необхідні на фронті, і вони, в принципі, і зараз є необхідні. Але в той же час, абсолютно правильно в сюжеті зазначили, ми маємо дуже критичний дефіцит державного бюджету. За словами міністра фінансів, на сьогоднішній день він складає через війну з Російською Федерацією близько 5 мільярдів доларів щомісячно. Тобто фактично дефіцит колосальний. І ми мусимо шукати всі можливі шляхи наповнення державного бюджету. Якщо ми аналізуємо у розрізі останніх періодів, і ми подивимось, за рахунок чого він наповнюється, то в першу чергу найбільш такими масштабними інструментами його наповнення це є, власне, Національний банк України, який викупає військові облігації. Це є міжнародні допомоги, міжнародні гранти. Ну і, в принципі, не дивлячись на війну, в травні було продемонстровано зростання надходжень від митних платежів, але в той же час паралельно із зростанням дохідної частини значно зростає видаткова частина. Якщо ми говоримо про видатки, які, власне, направлені на задоволення потреб людей, ми також прийняли зміни до державного бюджету. І, зокрема, лише за період війни з Російською Федерацією ми направили додатково 20 мільярдів до пенсійного фонду, майже 6 мільярдів на виплати людям, які внутрішньо переміщені, 12,5 мільярдів для компенсації проживання внутрішньопереміщених осіб. Ну і потрібно не забувати, що ми маємо дуже великі видатки на утримання армії, на забезпечення як соціальне, так і, власне, необхідне матеріально-технічне наших військових. Бо це є найголовніше зараз. А якою є загальна ситуація з наповненням держбюджету? От якими є основні джерела його наповнення? Ну, повторюсь, найперше, це, знову ж таки, Національний банк України, який викупає військові облігації, виходить на ринок ОВДП і міжнародні гранти і допомоги. Але кожного разу ми не втомлюємось повторювати, і ми на рівні парламенту, працюючи з нашими колегами, зокрема, ми були і в Сполучених Штатах, і в Канаді, говоримо про недостатній рівень підтримки міжнародної, тому що все ж таки зараз у нас надзвичайна ситуація. І, ви знаєте, ми, власне, боремося не лише за нашу країну, а за загалом демократичні цінності. Ми говоримо про те, що ми робимо, це є масштабно і те, що терплять наші люди. І тому ми абсолютно точно розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів. Ну, от, зокрема, в минулому місяці ми мали грантової допомоги близько 20 мільярдів, але це точно, як я вже зазначила, не є достатньо. Бюджет потроху починає бізнес український потроху починає працювати, але от, податкові надходження складають лише 70% від довоєнних. Чи активно бізнес сплачує зараз податки і як допомагає програма релокації бізнесу? Ви знаєте, програма релокації дійсно працює. В кількох регіонах ми бачимо приклади, коли дійсно успішно підприємства, я знаю, на Хмельниччині більше 20 підприємств адаптовані до діяльності. Але, на жаль, знову ж таки, ми спостерігаємо, що дуже багато бізнесів не можуть
достойно розвиватися, і знову ж таки ризики дуже великі. Да, вчорашня трагедія в Кременчузі є свідченням того, що зараз в Україні безпечного місця немає. Тому абсолютно логічно, що наразі бізнес потерпає, як і всі громадяни України. Ну і власне держава ставиться до цього з розумінням. Тому повторюся, соціальні виплати є, скажімо так, в ключі інтересів як урядовців, як президента, так і парламенту. І ми працюємо над тим, щоб хоча б якось підтримати громадян в такий жахливий і складний період. А чи плануєте збільшити військовий бюджет і за рахунок чого це можна зробити? Ми постійно збільшуємо військові бюджети додатково. І знову ж таки, ми наразі розраховуємо і ведемо перемовини з західними партнерами. Зараз існує спеціальний рахунок у Міжнародному валютному фонді. І буквально нещодавно, практично тиждень тому, ми дякуємо Канаді, яка одна із перших країн, які перерахували на цей спецрахунок кошти для підтримки України. Ну і, власне, зараз в Україні діє постанова 590, згідно якої всі видатки, які стосуються підтримки армії, матеріально-технічного забезпечення, виплат військовослужбовцям, є пріоритетними в Україні. І задовольняється в першу чергу, тому що ми всі усвідомлюємо, що лише після перемоги ми зможемо відновлювати країну і мати нормальне життя. Тому дякую нашим Збройним силам. Пані Олесі, я дуже вам вдячний, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую, взаємно. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, заступниця голови парламентського комітету з питань державного бюджету.